Отже, людиноцентричне планування і принцип відбудовувати краще, ніж було. Ми не мали можливості багато поговорити про це під час воркшопу, але з наших особистих дискусій я так розумію, що багато хто з вас розуміє, що означає відбудовувати краще, ніж було. Але виникає питання, як це зробити практично, як втілити всі ці ідеї, як зробити зелені міста, як зробити екологічні міста. Тут виникає багато питань, тому я би хотіла показати вам деякі практичні приклади, але також хочу вам сказати, що ми є міжнародними експертами, урбаністами і планувальниками. Тобто ми приїхали сюди не тільки для того, щоб поділитися своїми знаннями, але також, щоб навчитися у вас, тому що ваш досвід величезний за цей час війни. І те, що я особисто бачу, це те, як ви не тільки винаходите, але розвиваєте міста. Наприклад, такі міста, як Львів, ось навіть це місце, де ми сьогодні зібралися, воно просто неймовірне. Тому ось дуже ефективно тут відбувається обмін знанням. Тобто нам потрібно зрозуміти, що означає власне зробити екологічне зелене місто, і як це співвідноситься із усім тим, що зараз відбувається в Україні, коли відбувається руйнування житла, втрата робочих місць, люди втрачають життя. Тобто в деяких місцях повністю все зруйновано. То як тоді підійти до цього, і чи є взагалі сенс говорити про зелене будівництво тут? Якщо ми скажемо я так, от я кажу так, це має зміст. Тож, якщо ми кажемо так, то з чого тоді починати? Ось, якщо подивитися з такої людської точки зору, я би хотіла підкреслити, що люди дуже важливі, люди найважливіші для наших міст. Ось тут я наведла таку фотографію цього маленького хлопчика, який сидить на руїнах будинку. От як нам зробити так, щоб він знову був щасливим? Ось у чому моє питання. І тому я би хотіла власне поділитися ось цим твердженням. От я коли спілкувалася з мерами українських міст, то один із них сказав, що ми би хотіли вам показати, куди рухається сучасна Європа. Ми хочемо бути європейцями разом із вами. Так, ми всі європейці. Це навіть не питання. І от хочу навести вам власне цитату Еліси Ферейри, єврокомісара, яка сказала, що важливо, що ви робите, але ще важливіше це те, як ви це робите. Тобто процес дуже важливий у процесі відбудови і розробки будь-чого. Ось тут у мене є кілька міркувань про міста. І те, що всі ми спостерігаємо, це те, що міста створюють наше середовище. Ми створюємо своє середовище на основі того, що в нас є місто. Тобто в нас є країни, в нас є квартири, в нас є пробки, в нас можуть люди страждати. Це якщо ми все робимо неправильно. А якщо правильно все робимо, то в нас якісні громадські простори, в нас щасливі мешканці, і в нас є оці такі маленькі хлопці, які можуть безпечно їхати велосипедом туди, куди йому потрібно, чи куди потрібно його батькам. Тобто ми маємо вплив на свої міста і також на той факт, що міста нам також віддячують тим же. Тобто, звичайно, на нас впливають природні умови. Ми не повинні про це забувати, не повинні забувати про природні, погодні умови, про сейсмічні умови і так далі. І все це потрібно включати у те, як ми мислимо про свої міста. І принцип відбудови краще, ніж було, це означає враховувати попередній досвід, але також брати нові ідеї і впроваджувати їх у нашому повсякденному житті. Отже, людиноцентричне планування надзвичайно важливе. Нам потрібно надати простір для дискусій, для обговорень. Тобто я підтримую те, що казав Фулко і мої колеги раніше. Дуже важливо, ну ось, напевно, таким зауваженням до цієї презентації, перш ніж я продовжу сказати про те, що людей треба включати з самого початку, не на тому етапі, коли у вас вже готовий проект, і просто спитати у людей, чи вам подобається, чи не подобається, і в них тоді тільки два варіанти, або так, або ні. Важливо починати з самого початку, для того, щоб зрозуміти, чого люди хочуть, що їм потрібно.
практичні кроки для того, щоб у цього хлопчика зробити щасливим і щоб в нього було гарне місто, в якому він живе. Перш за все, нам потрібно добре оцінити вихідні умови. Нам потрібно зрозуміти, де ми є, і також оцінити сталість розвитку цього міста і екологічну ситуацію в місті. Це не просто зробити. Хочу поділитися з вами своїм практичним досвідом. От що ми робимо? Ми дивимося на місто з різних поглядів, і я буду детальніше про це говорити на наступних слайдах. Ми намагаємося зрозуміти, ретельно вивчити всі потреби для того, щоб мати глибоке розуміння міста, і дивимося, якими є зв'язки. Тобто, коли у нас є оця основа, ми розуміємо, які є сильні і слабкі сторони нашого міста, які є потреби мешканців цього міста. Коли ми бачимо прогалини, то ми шукаємо інтегрований підхід. Ми шукаємо для тих переваг, які будуть спільними для усіх. Тобто тут йдеться не лише про будівництво інфраструктури, але йдеться про те, щоб вирішувати багато інших проблем і потреб. Тобто питання, чи потрібен парк, чи потрібна каналізація, ну, це питання можна поставити по-іншому. Тобто, чи можна додати інші важливі елементи до інфраструктури, яка у нас уже і так є, яка нам і так конче потрібна? Ось тут хотіла показати вам такий собі радар. Це інструмент, який було розроблено і, власне, тут є платна версія, але також ви можете і безкоштовні версії, такі трошки простіший інструмент використовувати. Тобто ми дивимося з різних поглядів, тобто ділимо це на команди. Тобто зараз у нас немає часу дуже детально розглянути цей інструмент, але так коротенько поясню, що цей інструмент дозволяє зрозуміти, що функціонування міста має різні рівні, і всі ці різні рівні пов'язані між собою. Тобто, ми говоримо про циркулярність, про зв'язок, про продуктивність, і також, крім того, говоримо про інклюзивність, про резилієнтність і так далі. І бачите, ми досліджуємо, наприклад, там 80 міст, і жодне з них не має все зафарбоване. Тобто, бачите, тут, коли все повністю зафарбоване, це сильна сторона. А от там, де є білі елементи, то це означає, що там є якісь прогалини. Ось бачите, у верхньому кутку у вас тут є приклад результатів. Ну і коли ми думаємо про будь-які інвестиції, нам потрібно розуміти, як вони зачіпають різні рівні. Я хочу трошки більше розказати вам про цю картинку. Тобто, бачите, тут є дерево у гарному громадському просторі. Якщо ми хочемо, наприклад, от провести акцію «Посади дерево», то тут йдеться не лише про те, щоб посадити щось таке зелене і живе в центрі міста, тут йдеться також про кліматичну резилієнтність, тому що це буде давати тіні, і тут йдеться також про біорізноманітність, тому що на цьому дереві може собі гніздо зробити якась пташка. Тут йдеться також про привабливість, тому що воно створює гарне середовище, йдеться про здоров'я, тому що люди можуть там відпочивати і так далі. Тож, коли в нас ось такий спосіб мислення, то ми можемо вирішити набагато більше проблем завдяки певним діям, тому що ми можемо адаптувати підходи. Ось можна додати, наприклад, фонтан для пташок, для того, щоб літом пташки мали де попити воду. Якщо вам це спаде на думку, то це не є так аж дуже дорого. Ну, і тому що ми думаємо про всіх як мешканців, бо мешканці це не тільки люди. Нам потрібно створювати простір, який буде дружнім також і до тварин, і до рослин, і до птахів. Деякі практичні підходи. Якщо подумати про ось такі дії, ми можемо поставити собі два типи запитань. Перший тип запитань – це «А що, якщо ми посадимо дерево?» Я вже описала цей підхід. Тобто, це буде зачіпати різні прогалини, які в нас є. Ось бачите, ми тут позначили їх на слайді. Але ще одне запитання, яке навіть актуальніше для ситуації в Україні, і воно стосується того, а що, якщо я хочу збудувати каналізаційну систему, чи можна до цього щось додати? Україна отримає багато підтримки і багато фінансування, але це фінансування ніколи не буде достатньо. Тобто потрібно швидко все відбудувати, і відповідно потрібно оптимізувати використання цих ресурсів. Це дуже важливе питання. Тому, якщо ще раз подумати з погляду міста, з різних
точок зору, можна спробувати інтегрувати різні елементи в ці заходи, пов'язані з інфраструктурою. Тобто можна подумати про соціоекономічні питання тут також. Дознати про те, що ось, наприклад, створення інфраструктури, яка вимагає там, наприклад, викопування траншеї. Можливо, ось якщо в нас у місті є там проблема із пробками, це багато машин, то може нам потрібно також ще разом із власне цим будівництвом додати там велодоріжки або пішохідні доріжки, або посадити більше дерев, зробити більше зелених зон. Це не буде коштувати набагато дорожче, але ефект буде набагато більшим, ніж просто збудувати оцю каналізаційну систему. Тобто, і це буде ефективно в плані використання коштів, тому що якщо ви зробите це двома окремими проектами, то це вимагатиме більше часу і більше грошей. Тому ось в цьому і полягає основна ідея такого інтегрованого підходу, коли ви можете розглядати щось одне з різних поглядів. Підсумовуючи те, що я казала, люди є в центрі планування міст. Нам потрібно взаємодіяти із мешканцями, потрібно дивитися на все з різних поглядів. Тому і ось уявіть собі, що ви молода мама із двома дітьми, яким потрібно забезпечити безпечне середовище, або, можливо, ви літня жінка, якій потрібно піти сходити в магазин. Тобто потрібно розглядати це з різних поглядів, і такий холістичний підхід, він є ключем до будівництва сталих міст і до найефективнішого використання ресурсів. Дякую вам за увагу. Якщо ви хочете зі мною сконтактуватися, ось зараз тут немає, то заходьте до мене на сторінку consultancy.eu і також можете ось загуглити 360 City Scan, і це безкоштовний інструмент, який ви можете використовувати. Дуже дякую. Я також хотіла би подякувати вам за те, що ви розширили цей дискурс участі і також навели приклад стосовно інфраструктурних об'єктів. Це означає, що ми також можемо подумати про ті елементи, які ми раніше ніколи не враховували у контексті партисипативного підходу. Нам необхідно дійсно мати спільну мову для обговорення і для створення, тому що ми часто є самокритичні і говоримо про те, що в нас є фрагментована структура інституцій, що в нас немає доброї комунікації між ними і також між представниками громадянського суспільства. Ми розуміємо, що це те, що необхідно зробити. Але з вашого досвіду, якими можуть бути перші кроки для того, щоб ми могли напрацювати таку спільну єдину мову? Я розумію, що це питання є доволі абстрактним, але ми говоримо про різні тактики у міському плануванні. Можливо, можуть бути якісь тактики також для того, щоб знайти спільну мову. Так, якщо говорити про цю спільну мову, то такою спільною мовою має бути структура, тому що ми, ті, хто професійно працюємо, хто плануємо, знають структуру. Проте мешканці, вони не знають структури, але вони знають про свої потреби. Тому, яким чином ми можемо все це втілити в життя? Ми маємо слухати і інших, слухати людей, і це все інтегрувати в структуру, для того, щоб ми розуміли, що це насправді означає. Також я хотіла би з вами поділитися досвідом, тому що коли ми говоримо про цей простір для випробування, якщо є якісь ідеї, це не завжди означає, що нам необхідно впроваджувати ці ідеї. Має бути спроба спочатку для того, щоб протестувати щось, а потім вже в нас має бути масштабування. Тому, коли ми говоримо про містопланування, то це не має бути щось, що було, знаєте, в радянські часи, коли у нас є такий план, дуже чіткий, все чітко визначено, і ми маємо чітко слідувати цьому плану. Ні, ми маємо використовувати адаптивні підходи, правила, звичайно, вони є важливі, але добре також бути і гнучкими. Ще один інструмент, так, тобто це є платформа для тестування. Так, звичайно, тому що це також допомагає нам залучати людей. Має бути простір для цього.
Хотіла ще сказати нашим слухачам і також представникам влади, будь ласка, залучайте людей до цих процесів, тому що швидше всього, що за цих обставин люди самі не будуть до вас звертатися, вийдіть до них. І тому для людей з громад я також хотіла сказати, не бійтеся висловлювати свою думку, щоб ваш голос був почутий, бо він є дуже важливий. Дуже вам дякую. Так, аплодисменти у нас є слухачів, але ще запитання у нас залишилося, то будь ласка. Вітаю, я дуже дякую за цю можливість, за знання, за досвід, яким ви з нами ділитеся. Моє питання, воно практичне по своїй суті. Отже, коли ми говоримо про різні принципи, про мобільність, і ми знаємо, що це є дуже важливий чинник того, як ми можемо забезпечити достатню кількість зелених просторів в різних районах. Проте, коли ми говоримо про інші підходи, то в нас немає достатніх інструментів, критеріїв оцінювання в міському плануванні. Тому, виходячи з вашого досвіду, чи коли ми говоримо про 15-20 хвилин, як ви вважаєте, як це має бути включено в ваших проектах? Так, звичайно, але нам необхідно розуміти, що у нас є вимоги, якісь зобов'язання, які у нас є визначені. Також у нас є можливості, тому що ці можливості може використовувати місцева влада. Ви можете мати дуже багато парків у вашому селі, але незалежно від законодавства, якщо у вас є земля, ви можете для цього використати. Тобто правила, вони мають бути для того, щоб у нас була загальна схема, але ви маєте бути гнучкими в застосуванні цих правил. Якщо говорити практично про зелені простори, то важливо, щоб був зв'язок між ними. Тому що навіть якщо вони невеличкі, ці простори, але якщо вони між собою добре сполучені, то атмосфера зовсім інша. Це приносить дуже багато різноманітності. В Брюсселі, там, де я мешкаю, ми знаємо, що це історичні міста, і дуже вулички вузькі, тому не дуже багато місця для озеленення. Вони мають такий принцип так званої зеленої акупунктури. Тобто це одне дерево, клумба, невеличкий громадський простір, малесенький. І це все працює, тому що якщо ви це все масштабуєте, і ми бачимо, що це є в різних місцях, масштаби великі, то це дуже впливає на загальну атмосферу міста. Дуже вам дякую. І ще одне у нас запитання є, будь ласка. Насправді це не запитання, це такими враженнями я хотів би поділитися. Дякую за вашу презентацію. І я ось про що подумав, що, мабуть, було би добре розпочати організовувати якийсь трьохтижневий онлайн-курс з представниками муніципалітету, місцевої влади, місцевими мешканцями, які могли би дізнатися більше про такий холістичний підхід, цілісний підхід до планування. Так само, можливо, це і важливо і для політиків, які будуть висувати свої кандидатури на майбутні вибори, щоб вони отримали сертифікат про проходження такого курсу. Так, дуже гарний коментар стосовно політиків, тому що залучення людей і так само, коли ми говоримо про політиків, я думаю, що це насправді допомагає їм перемагати на виборах. Це ось таке моє спостереження.